В обласній бібліотеці для дітей імені Тараса Шевченка відбулась презентація книги поетеси з Хмельниччини Оксани Радушинської «Новий щоденник Славка Хоробрика». На захід з міста Полонного разом із мамою приїхала Богдана Скуцька. Каже, читає книги поетеси зі шкільних років. І тоді я вперше побачила книгу Оксани Петрівни Радушинської «Металики в крижаних панцирах». От. А моя мама – це вчителька, і тоді вона вже мене познайомила з книгою для початкових класів, але мені також було цікаво послухати, тому що вона навчає дітей таким базовим правилам поводження в суспільстві. От. І тому я дуже рада зараз також бути на презентації продовження щоденника Славка Хоробрика. Книгу «Новий щоденник Славка Хоробрика» Оксана Радушинська написала ще у 2013 році, одразу після першого видання «Щоденник Славка Хоробрика». Проте видати, каже авторка, вдалося лише цього року. У 2013-му в нас сталася Революція Гідності, потім Майдан, потім анексія Криму, анексія Донбасу, частини Сходу, а далі вже й повномасштабна війна. Тому ось стільки років, власне, ось ця книга, вона не до того просто стала в Україні, не до того стало видавництвом. Усі примірники даної книги будуть розповсюджені по всіх бібліотеках Хмельницької області, каже Оксана Радушинська. Але паралельно із цим в одному з видавництв України готується оця ж сама книга, яка буде надрукована вже великим тиражем, і у книгарнях буде, тобто всі зможуть купити. Я надіюся, що цей рік стане для Славка 2 ось таким важливим і вибуховим, можливо, навіть. Ініціаторами створення першої і другої частини книги було обласне управління, на той момент міліції, тепер поліції, говорить авторка. Звичайно ж, більшість сюжетів, я консультувалася із пані Іною Глегою, вона підказувала, тому що в них є досвід, в які халепи діти потрапляють. І от вона говорила, варто от написати про те, там от чужі люди до хати, чому не можна пускати в машину до чужих людей, чому не можна сідати, чому не можна там вогнище розпалювати десь там у лісі. Тобто, от те, з чим поліція стикається, от про все це були сюжети. Перша частина книги є актуальною і до сьогодні, каже начальниця сектору комунікації Нацполіції області Інна Глега. Я зустріла маленьку киянку, якій лише 9 років, я їй подарувала цю книгу, а вона мені відповіла, я читала цю книгу. І для мене це було дуже приємно, що діти навіть у столиці читали цю книгу, вона залишається актуальною до цього часу. І я вважаю, що вона заслуговує не лише на другу, на третю частину, тому що книга вчить діток наших безпеки, толерантності, тим цінностям, які на сьогоднішній день є в нашому суспільстві. Головний герой книги – Славко Хоробрик. Його головна задача, каже Інна Глега, навчити дітей, як правильно поводитись у різних життєвих ситуаціях. Діти більше розуміють те, що їм пояснюють їхні однолітки, їхньою ж мовою. І він був спеціально цього вигаданий, і я вважаю, що він має роль такого посередника між дорослим світом, між дорослими реаліями і маленьким дитячим життям. 11 років тому виконував роль Славка Хоробрика Андрій Круторогий. Їздили по містам різним, представляли книжку, тобто показували дітям на власному прикладі, як це все має відбуватися, розповідали цікаві історії, жартували, з ними грались. Каже, образ Славка Хоробрика повпливав на вибір майбутньої професії. Дівчинка, яка зі мною грала, Катя Глега, вона зараз навчається на офіцера поліції. Я також вибрав, можна так сказати, роботу в сфері правоохоронної діяльності, на юридичному факультеті навчаюсь. Тобто так, можливо, якби не ця історія, все склалось би по-іншому. Валерія Ковальчук, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.